З таким життям ми завжди будемо на дні. Світ збожеволів. Як люди можуть жити в такому світі? Почнемо спочатку. Треба тікати з цього пекла. Місто без надії. Тільки обережно. Світ поза законом більш страшний. Нам вже нема чого втрачати. Лежати! Ризикнути усім. Заради надії. Світ вже не такий, як колись. Ніхто вам не допоможе. Останній шанс на втечу з пекла. Де б ви не були, вам не втекти. Час полювання. Скоро відводне рило.